Ага, так. Це білий. А це скільки? А це 4,5. Я по телевізору покажу. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Що у вас є свіженького? Випічка є свіженька, у нас усе свіженьке і смачненьке. То я Що бачу. бажаєте? Так, мені сушку, будь ласка. Та й дайте пряників 200 грам оцих. Та й ромашки оцеї 200 грам. Ще ромашки 200 грам. А які у вас є ще шоколадки? Ага, так. Це білий. 57. 45 з горішком 60.
молочний, а це по 69,80 оплати всього. Беріть 100 гривень. Так, дякую. Все, бувайте здорові. Дякую. Що є? Та дайте, будь ласка. Це ви на публіку, і як Це румунський, ні? Воно буде таке? Воно таке буде собі? погладити. Його треба гладити. Це фіроші. Причупоряси трошки. Як ви називаєте? Красуня така, Матіль. Дівчинка. Дівчинка. Матільда. Пекінда. Матільда. Пакетик. Так, це двоє ковтечих, решта курячі. Ну, я випив. Ноги тут кошують. Там у тому. Дякую, файно не Вам смакуйте. І вам смакуйте здорові. Гарного вам Великодня. Дітей скочив. Його ходімо машину. Ну все, бувай. Тож трохи, знаєш, завжди. Дивіться трохи. Ну то так, час від часу Сьогодні треба йти. свято, так, та й трошки. Прощайтеся. А це 4,5. Сімка. То є косівська кераміка, то є натуральні буси. А таке. А таке там пише 1450. То теж є натуральні. Помацайте, чути в руках. Ці так само 1000 хлопців? 1600 там пише. Ну підніміть. Ну, пані. Одні лишилися, я вже так вам сказала би. Але це, що поділити на двох можна, що одному без по другому боку. Защіпка теж гарна, все там гарно, почесно. Ну це по-своєму, то по-своєму. Ой. Так приглянулося оце. То кладіть, купіть і все. Ну. Краса. Дякую. Що невідомо. Добрий день. Добрий день.
Дякую, файно. І вам все добре. Файно, дякую, бувайте здорові. Щасливо, дякую вам. Добре, якщо так, то я вам перекину. То я гроші не складу файно, бо я... Дайте мені. Добрий день. Один хлібчик можна? Так, так. Йой Марія там, каже, такого народу. Що робити? Я повзахрияв. Дякую. Там нічого не помоя стоїть. Слава Ісусу. Можна без вами? Веснувалися хіба яка там різниця, хто не знає. Що ж робили там? Питайте мене, Доробили що, там? завеснувалися вже? Завеснувалися вже там? Та ні, Васильку лише. Та що, їдемо Так, помаленьку. так. Далеко, зараз доки доїдемо.